Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова. Я дякую, що ви дивитесь це відео на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Ми з командою вирішили присвятити частину наших відео тим, хто є нині героями війни. Хто в полоні, хто не в полоні. Але всі ті, хто є, ну, фактично, прапорами нації на 2022 рік. На рік, коли в Україну повномасштабно увірвалася війна. Моя розповідь сьогодні про Іллю Самойленко. Так, це ось цей хлопець, про якого знають західні ЗМІ, яким пишаються українці, який сміливий, сильний, виглядає як Бог, говорить англійською краще за Барака Обаму та Джозефа Байдена. Але ця людина нині в полоні. В полоні на території тимчасово окуповані або на території Російської Федерації ми достеменно не знаємо. Кожного з вас, хто переживає за наших азовців, виникає запитання, як ці люди виросли такими, якими ми їх побачили на відео з Азовсталі. Як ці люди стали людьми зі сталі? Хто, як не мами, можуть нам про це розказати? Я хочу, щоб ви дізналися про історію Іллі Самойленко. Хто цей хлопець і чому він став тим, ким він став? Обличчя цього хлопця вже знає півсвіту. На ваших екранах Ілля Самойленко, 27 років. Він офіцер управління розвідки Азову. За фахом історик. На фронт пішов, коли мав 21 рік. Приєднався до Азову, який тоді саме обороняв Мар'їнку. Чому саме Азов, пояснював просто. Висока вмотивованість бійців, менше бюрократії, більше можливостей. Цінують не ранг, а бажання воювати. В Азові швидко пішов вгору по кар'єрних сходах. Став заступником командира взводу, навчав і тренував солдатів. Поранення отримав у 2017-му. Вибухнув на власному боєприпасі при установці розтяжки через те, що поруч упав ворожий снаряд. Так Ілля втратив ліву руку і праве око. Повністю по сустав лучезап'ясний оторвана ліва ладонь. Это повреждение шеи, лица, глаза, левой ноги. Я с первого дня, как только вот, ну, я осознал, что, о, блин, ничего себе, теперь мне чего-то не хватает. Но я все равно был твердо убежден, что я буду продолжать службу, потому что я с какими-то целями сюда пришел. Незважаючи на важке поранення, Ілля продовжив службу в Азові. Демобілізувався десь за півроку до початку повномасштабної війни. Ці місяці будував успішну кар'єру в міжнародній компанії, яка займається продажами. Але знову війна. За кілька днів до вторгнення Самойленко знову взяв до рук зброю та вирушив на передову. І, зрештою, азовців опинився у найгарячішій і найдраматичнішій точці – Азовсталі, у Маріуполі. З кінця квітня вони були повністю заблоковані на заводі, без води, їжі, медикаментів і без можливості отримувати підмогу. Але відбивали атаки ворога до останнього, аж доки не отримали наказ вийти з заводу, аби зберегти своє життя. Зараз точної інформації про місце знаходження, стан здоров'я Іллі немає. Ал, ну, я тобі дуже дякую за сина. Я впевнена, що багатьох наших глядачів, перед тим, як ми почнемо безпосередньо говорити про нього, де він, як він і які перспективи того, щоб Ілля повернувся додому, я тебе спитаю, як це виховати такого сина? Тобто, ну, має бути ряд інструментів, коли, ну, коли виховується такий син зі знанням англійської мови. Інколи ми коли дивилися його включення там в CNN або в Sky News, мені здавалося, що його словниковий запас втричі більше, ніж у ведучих на цих телеканалах у українця. І, ну, патріотизм, краса, освітність, чесність і відвага. Ну, ти можеш поділитися. Немає рецепту. І, в принципі, коли мені дякують за сина, для мене це дуже дивно. Я ловлю себе весь час на якихось дуже суперечливих відчуттях, коли це чую. Перша моя реакція – це сльози. Бо я так, ну, взагалі-то я не плачу багато. Плачу, коли бачу повідомлення, такі як про Романа Ратушного недавно, наприклад. Це просто жахливо, неймовірно, коли бачу повідомлення про звірства якісь чергові. Але стосовно самої моєї там, ну, такої рутини, то в мене немає сліз. Вони з'являються тоді, коли мені дякують або співчувають. Оце я признаюся на превселюдно.
А стосовно Ілюші, ну, мені здається, що вони такими приходять на цей світ. Вони приходять з певною місією, вони народжуються вже з певними якимись характеристиками, вже там є закладений темперамент, характер, відповідно. І ти можеш тільки дати цьому правильний напрямок. Та? В моєму випадку це були дуже тяжкі роки для того, щоб народжувати і вирощувати дітей 90-ті. І я через це, що в мене просто все стискається всередині, от усвідомлення того, що їх дуже мало, цих дітей, цих хлопців, що вони дуже особливі, що це наша енергія майбутнього, і вони мають бути присутні у нашому соціально-політичному розвитку далі. І от те, що вони гинуть, для мене це просто, ну, катастрофа особиста. Я переживаю за всіх матерів, за всіх втрачених дітей, от цих постперестроєчних, пост 1991 рік незалежність України. Вони нам дуже-дуже потрібні, ці діти. І от виходячи з того, що я могла, ну, як рецепт, я дала синові волю, свободу. Ну, в мене їх двоє, і собі вони однакові виростали, вони були дуже цікаві і дуже різні з одного боку, але оці якісь засадничі такі речі, ну, повага до особистості. Маленький хлопчик має право вибирати, що він їсть на сніданок, який одяг він одягає, куди він хоче, чим він хоче займатися. У нас не було ні муштри, ні дисципліни, нічого цього не було. Я не вимагала хороших оцінок, я не карала за якісь прояви чогось, що вважається там, скажімо, неприйнятним у суспільстві, ну, шкільному, наприклад, за якусь поведінку. Я завжди стояла на боці дітей, коли заходила мова про, не знаю, про якісь звинувачення у тому, що пошкодив якесь шкільне обладнання чи щось таке. Я спочатку перевіряла інформацію, могла дати там наганяя, але це вдома, не публічно. Тобто повага до особистості – це те, що культивувалося у нас в сім'ї. Я думаю, що, ну, Ілля це повністю взяв. Я пам'ятаю, як мені колись один з моїх співробітників, з моїх колег, сказав, що твої діти нікого із дорослих не бояться. Я це тоді так якось дивно сприйняла, думаю, ну, мабуть, всі діти такі. Але потім, коли стала придивлятися, я зрозуміла, що далеко не всі. І стала, ну, ще більше культивувати цю рису. Тобто свобода особистості, гідність і особисті кордони і, скажімо, стимуляція якогось інтелектуального розвитку. А з приводу його перфектної англійської, то це дивовижний випадок, тому що, з одного боку, ну, він її вчив у школі, як усі ми, але вона ніколи не дається в школі так, як він її вдосконалював у комп'ютерних іграх. Я думаю, що це властиво взагалі цьому поколінню. А ще він її практикував, коли займався торгівлею в цій самій міжнародній компанії за півроку до війни. Отам вона стала такою досконалою, прекрасною. У його ставленні до світу дуже проривається там така іронія, але така, ну, я не знаю навіть, як це назвати, такий, ну, чорний гумор, відповідно, якась така чорнюча іронія. І це, я думаю, один з факторів, який йому дуже допомагає в житті. І, скажімо, у тому, що сталося з ним після 2017 року, коли він був поранений, втратив руку і око, то ця іронія така пекуча, вона йому допомогла. Після свого ранення я зрозумів одну таку штуку, що навіть якщо у тебе є будь-які травми, які, ну, просто совмістимі хоч чуть-чуть з життям, да? Ну, ты прошел через это, ты выкарабкался, ты восстановился, и ты можешь продолжать дальше. Это не повод останавливаться. Коли ти востаннє спілкувалася з Іллею? Востаннє я з ним спілкувалася тільки через Телеграм. Ми переписувалися, і більшою мірою це було, як ти, добре, або там ок, він мені писав. Це ще коли він був на Азовсталі? Так. Да. Ну, протягом всього перебування так, там в Маріуполі. Але останнім часом ми з ним переписувалися дуже багато, і він мені дуже багато всього, ну, як сказати, він мені давав точки опори, він мені розказував реалії, і з тим, щоб я була спокійна, мабуть, бо я про це просила, і він мені давав, ну, рівно те, що я могла би знати, да? Ну, щоб я випадково десь комусь щось не розказала, чогось, що не можна знати нікому. 20 травня ми з ним спілкувалися востаннє.
І 20 травня позначений останній допис у його приватному телеграм-каналі. Телефонного спілкування немає. Немає і не було. Я не говорила з ним телефоном, я його не чула. Це єдині мої такі спалахи щастя, коли я бачила його в інших записах. І от з тих пір у мене кожна його поява – це такий трепет. У мене ноги підкошуються, коли я бачу його ці відео і слухаю, що і як він говорить. І так само вражена, як і всі, бо насправді з цього боку я ж його не знала. Я ж його знала іншим трішки. Так, я знала, що він там отакий, прояви якісь були вдома, але що людина може отак кристалізуватися і стати аж такою, я теж захоплена. Я теж закохана заново в свого сина і відкриваю його разом з усіма і просто дивуюся неймовірно. We need heavy weaponry, we need anti-aircraft systems, we need fighter jets, we need tanks, we need small arms, we need ammunition, we need artillery. With all this arsenal, the Russian military power, their imperialistic appetites will be stopped. And there will be no more threat to the world, to the free world. Ти сьогодні згадала про Рому Ратушного. В Києві його знали практично всі. Ну, практично всі активні люди і неактивні Києва його знали. І трошки Дніпра. Ті, хто забудови незаконні робив в Києві, ті проти нього воювали. Я коли прочитала про Романа, ну це відчуття розпачу і ну, неможливості взагалі щось діяти в даній ситуації, воно дуже довгий час мене супроводжувало щодо наших з Азовсталі. Я дивлюся на хлопців з Азову, це просто, ну це вікінги, це надлюди зі всіма найкращими притаманними якостями, які може мати людина. Ну я зараз відверто кажу, це не пафос ніякий. Ну то це от люди, на яких би мені б хотілося, щоб був схожий мій син. Та? Це люди, про яких далі, а в тому числі треба знімати кіно. Це люди, які далі можуть бути уособленням ну всього хорошого, що є в Україні. До чого я хилю? Росіяни, те, хто помирає, ну, у нас в Україні і там на окупованих територіях зараз, це все затратний матеріал. Ну, таке м'ясо, тупе, бидло одноклітинне, ну, зазвичай без жодних ознак взагалі людської раси і моральних якостей. Наші гинуть найкраще, в полоні теж найкраще. І у зв'язку із цим часто мами хлопців, з якими я спілкуюся, які мені пишуть зараз про своїх синів там, ставлять питання. Яніна, а чому він так хотів туди, і я його відпустила? Чому я це зробила? Я зараз просто кусаю собі лікті і сварю себе, адже він би був тут корисний, він би народив дітей, а потім ці діти би далі давали продовження країні. А зараз я не знаю, де він. Він там в полоні. Виникає запитання, навіщо я це зробила? У тебе взагалі не було ніколи такого запитання щодо того, що зараз вони в полоні, а потім ми не знаємо, що буде. Історія Роми Ратушного, ну вона дуже сумна. Це просто розвал мого сердечного внутрішнього стану. Ти як собі зараз пояснюєш те, що він там? Яніна, дорога моя, ну, по-перше, таких історій безліч, як у Роми. Можна згадати так, ну, просто ще одне ім'я, да, Ілля Чернілевський, який теж для киян знайомий, вся культурна спільнота за ним плакала. А я, як мама, можу сказати, що я, відповідно до своєї теорії, якої не існує виховання, да, не давала добро моєму синові йти на війну. Він сам так вирішив. І все, що я могла зробити, поважати його вибір. Як я його поважала раніше, коли він вибрав собі Азов і вибрав цю справу, і він мені ще, як тільки війна почалася, він мені казав, що це та війна, яку вони з Глібом чекали. Але на той момент, ну я думаю, ти знаєш та історію Гліба мого. Так. Він приблизно за рік до подій, які сталися потім, у кінці 13-го року, він пережив дуже тяжкий випадок, він вмер, його реанімували, і він перетворився на дуже тяжкого інваліда, що теж щось спричинило найсильніший вплив на Іллю, бо вони були дуже близькі, вони були найближчі друзі, найкращі, вони були як
як пазли, вони дуже доповнювали одне одного, і вони настільки цікаво розвивалися. І от той їхній внутрішній такий колектив, цей симбіоз, який вони між собою створили, він також був дивовижний. І коли Ілля це втратив, для нього це була така друга якась ментальна пастка після смерті батька. Батько загинув, помер за 2 роки до того. І потім, коли почалася війна, він скрипів зубами. Я це бачила, прямо фізично бачила, як він скрипить зубами, аби втриматися, бо Гліб лежачий, хворий, і невідомо, що з ним буде. І він мені сказав тоді: ти не розумієш, це та війна, яку ми з Глібом чекали все наше життя. Вони знали, що війна буде. Я не знаю, яким чином. Ну, можливо, через те, що історія. Вони захоплювалися історією. Один із предметів, яким вони дуже захоплювалися, була саме історія воїн. Вони це вивчали досконально. Вони знали історію зброї, наприклад. Вони були просто експертами. Ну, настільки цікавило їх це питання, що вони дійшли експертного рівня. І він мені сказав, це та війна, яку ми чекали все життя. Але ще рік він пробув тут, з нами. І це було дуже мудро, ну от зараз я розумію, бо люди, які йдуть без підготовки на війну, це, вибачте, гарматне м'ясо, цього не можна робити. Воїна треба виховати. Ну, окрім того, що потрібно певні якісь моральні і психологічні, та, щоб людина йшла свідомо, бо ті люди, яких беруть несвідомо, ну на що вони пригодні? Якщо людина не хоче воювати, її на пляжі ловлять, вручають їй повістку, куди ця людина годна? Вона буде воювати? Ні, вона не буде воювати. Як мій Ілля колись писав у своєму пабліку, що якби виховували всі воїнів так, як вони виховували в Азові, то це були б не ті морпіхи, які здавалися в полон, і не ті нацгвардійці, які просто тікали з поля бою від страху, а були б сильні воїни. І якби мова йшла про плюс 500 чоловік за цей час, це 8 років, до них, до Азову, долучилося, то мова б не йшла про захист Маріуполя. Це Міля писав. Якби була плюс 1000, то мова б йшла про здобуття Донецьку. Це Ілля писав. І от оце мене дуже сильно вражало. І в його рішенні, ну, постфактум, коли я вже просто передумувала все це заново, бо, ну, я сказала, я не давала йому дозвілу, просто взяв і пішов, він так вирішив. Перший рік, от з 14 по 15, він навчався, він вивчав тактичну медицину, вивчав військову справу. Це непроста історія, я думаю, що зараз всім це зрозуміло, що ці навички, які допомагають вижити, вони не здобуваються шляхом перегляду в Ютубі або в Тіктоку. Вони здобуваються шляхом постійного тренування. Азовсталь – це місце, ну, яке вже стало легендою, але багато хто з критиків говорить, на що так довго вони там перебували. Це фактично, знаєш, став Донецький аеропорт. Незрозуміло, навіщо так довго було втримувати цей Азовсталь і раніше не дати їм можливість, коли не було цього кільця ще, звідти вийти. Ти згодна із тими, хто каже, що треба було раніше залишити Азовсталь? Я скажу так, що це не нашого ума діло, і що це насправді, ну, хлопці самі знають, навіщо це робили, їм це точно краще відомо. Був наказ, по-перше, вони могли не виконати наказ, тим більше, що, як відомо, президент їм сказав, хочете здавайтеся, хочете залишайтеся, виконуйте наказ. Наказ був тримати місто. І всі ці подробиці пов'язані з тим, як місто швидко було захоплене, як воно керувалося, як не було готове місто до оборони, воно не було готове. Ці всі подробиці просто можна опустити. Я можу сказати наступне, що дивлячись на ситуацію зараз, я розумію, що вони зробили неможливе. Вони втримали величезне угрупування ворога, яке складалося з елітних підрозділів. Вони його дефрагментували дуже суттєво. Тобто вони знищили дуже велику кількість ворога. Вони знищили його техніку. І все це підраховано. Вони вели підрахунки саме заради, ну, скажімо так, аналізу всього, що потрібної статистики. Да? І у них все це зафіксовано. І ми
ми бачимо, що цей невеликий підрозділ, який знаходився в абсолютно неможливих умовах, умовах оточення, без постачання БК і всього іншого спорядження і їжі, і води, і живої сили та в підтримку, вони змогли зробити неможливе. Вони знищили величезну кількість ворога. Вони взяли 10% від тих втрат на той момент, коли вони виходили. Вони знищили 10% загальних втрат від загальної цифри. Ми могли би легко відійти від Маріуполя, відступити. І багато вже місяців тому, коли побачили, що якою ситуація стає критичною і дуже небезпечною через те, що місто було, от коли почалося оточення міста. І тому ми вирішили все одно тут стояти, лишатися тут. І тож у нас був також наказ захищати Маріуполь. У нас не було наказу повністю взяти на себе командування обороною Маріуполя, але це рішення було прийнято через те, що більше ніхто на це не спромігся. Тож проблема у тому, що багато офіційних представників влади саботували оборону України протягом останніх кількох років. Я би сказав, 8 років. І якщо дивитися на це, то звичайно, що для фронту, для України вони зробили надзвичайно велику річ. Вони втримували місто. Це символ. З одного боку він довго тримався, це надихало. Так, їм було надзвичайно тяжко, але я можу сказати, що вийти в них була можливість тільки в перші дні березня. Далі вже вийти можливості не було. Вони розробляли якісь плани, але ці плани мали би бути підкріплені ще з нашого боку, тобто з боку командування мала би бути сформована якась велика частина людей, яка би пішла туди їм на допомогу. Але цього не сталося. Ми це знаємо вже з відео, які опубліковані, ті, що викладав Білецький, про історію, як це все відбувалося. Я не буду це повторювати зараз. Я думаю, що це певною мірою фаталізм такий, та? Це фатальна ситуація. Вона так склалася, як склалася. І здаватися для них був не варіант до того моменту, як вони не вирішили самі, що це можливо. Я тебе спитаю з приводу Азову як опції для росіян. Вони мільйони євро вклали, аби Азов зробити для європейців, як вони там називають, неонацистську організацію. Та? Ну це реально мільйони євро. Так. Де б я не була по світу, всюди до мене приходять наші українці і європейці, які говорять, слухайте, ну Азов, ну отже, подивіться, у них же ж навіть герб їхній фашистський, вони взагалі неонацисти. Що вони там робили? Це ви просто не знаєте або їх захищаєте. Я вже говорила з Білецьким на цю тему, і у нього було навіть звернення. Кому цікаво, подивіться на Фейсбуці рандеву, звернення російською мовою для всіх, хто там сумнівається, що таке Азов. Але я тебе спитаю, чому Ілля пішов саме в Азов? Все дуже просто. На той момент, коли він пішов вчитися, продовжувалася стадія визволення, там маріупольські події, ці самі це звільнення, воно було там червень. І коли він приймав рішення, куди йти, для нього важливим було дуже це кількість збереженої живої сили, тобто статистика, де командири дбають про своїх бійців. І друге, регламент самої військової частини, як він укладений, бо ЗСУ на той момент це була стара неповоротка бюрократична система, в якій було дуже складно людині з ініціативою і так далі. А ця військова одиниця Азов, він від початку формувався за іншим абсолютно принципом. Вони дуже швидко на ходу отримували всі можливі якісь зведення правил, якісь підручники, вони самі їх перекладали, тобто йшов процес формування військового підрозділу за абсолютно новітніми для України стартами. І ясно, що це дуже приваблювало молодих людей, туди багато дуже набігло молодих людей. Відразу кістяк цього підрозділу, він формувався десь от починаючи там з 14-го року, коли пішов відсів, ну частина людей, яка прийшла відразу там з числа тих, хто приєднався ще в лютому місяці 2014 року, і формувався кістяк от приблизно так. Це 15
16-й рік. І багато з них залишилися там до цих пір. Азовців колишніх не буває. Це братерство, це підрозділ, у якому, скажімо так, підготовка така, що люди дуже спокійно ставляться до самої можливості вести боротьбу таку фізичну. Ну, вони ставляться до цього як до роботи. Але там це поставлено, скажімо так, на це перша основна заповідь цього підрозділу – збереження життя, хороші навички і відмінна інтелектуальна і моральна підготовка, я би так сказала. Ми зараз покажемо фрагмент вже у полоні бойовиків. Дочак. Дочак. В Маріуполі обнаружено масове захоронення гражданських людей, які були захоронені в той період, коли там знаходився Азов, в тому числі. Цього не може бути. Вам є в чому розкаюватися? Ні, абсолютно. Ал, ну це знос даху. Так, так. І, ну, я не кажу, що вони всі там однакові, всі такі, але сам принцип відбору людей і підготовки. Мій Ілля теж писав, що до них прийшло там, ну, всі, хто до них прийшли, за винятком невеликої кількості браку, він сам про це писав, вони змогли стати солдатами справжніми. І от коли ти кажеш про спартанців і про весь цей такий романтичний ареол навколо них зараз, от Ілля дуже сердився, коли я про це казала, писала. Він не дуже не любить пафосу, і він мені писав: ми просто солдати. І насправді я на тому теж стою, що солдати вони, мабуть, такими і мають бути. Вони дають присягу, вони мають іти до кінця. І будь-яка діяльність людська, вона насправді потребує певної долі героїзму і певної долі пересилення себе. Інакше ти просто будеш, ну, сірою посередністю, і ти нічого не досягнеш у своєму житті. Ал, що на даний момент відомо про Іллю і про його побратимів? Де ти знаходиш інформацію? І чи не засмучує тебе мовчанка влади? Я скажу один момент некомфортний, коли тільки хлопці почали виходити звідти з Азовсталі, і вийшла заступниця міністра оборони пані Ганна Маляр і сказала, що ми евакуюємо для подальшого обміну. Я розуміла прекрасно, що Путін азовців, ну слухай, він їх не віддасть одразу, просто так. Це треба було думати, хто може бути обмінною силою. Але ми зробили тоді відео і прослухали деяких депутатів Держдуми Російської Федерації, які говорили, що ні, віддавати не треба, судити за всією строгістю закону, а потім вже там щось думати, але ні, віддавати не треба. І я розуміла, що це історія полону, доволі довгого полону. Яка зараз інформація тобі відома з боку влади і з приватних джерел про Іллю і про його побратимів? Рівно така, як і у всіх інших, хто за цим слідкує. Інформації нема. Комунікації у мене особисто, як у мами азовця, з владою нема. Є організація, створена дружинами в основному, яка називається «Зісталі», або є асоціація захисників, асоціація родичів захисників Маріуполя. І ця організація вже почала якусь продуктивну діяльність корисну. Оголошують акцію «100 листів», наприклад. 100 листів якимось важливим організаціям, людям, персоналіям. Там це будуть президенти країн, це будуть якісь публічні діячі, які мають вплив на ломи, так звані. Да? Якісь організації, які можуть безпосередньо в цьому брати участь, а також журналісти. Організація закликає журналістів-іноземців приїхати туди, в колонію і інші колонії. Ми не знаємо, де вони всі. Насправді, є такі повідомлення, що частина наших азовців, хто захищав Азовсталь, що вони десь в Москві, в Ростові, в Таганрогу, ми бачимо ці повідомлення з тої сторони. Але достовірно підтвердити нам ніхто цього не може. І я думаю, що такі акції
вони ніяким чином не можуть зашкодити тій діяльності, яка провадиться ГУР, наприклад, по обміну. От, але я, звичайно, моніторю все, що можливо, в тому числі і ворожі пабліки, і знаходжу там дуже багато інформації. Те, про що ти кажеш, коли вони почали виходити, мене теж страшенно пригнічувала ця ідея взагалі, і я Іллі писала про це, і він мені на мої всі закиди йому, я йому надсилала цю інформацію, яку знаходила, про те, що сказав Володін, і про те, що казав Пушилін. Все знаходила, все відправляла, він мені писав. Це у них страшилки для своїх. Це для їхньої внутрішньої аудиторії, що там домовленості такі, що їх порушити неможливо. Я не знаю, що там за домовленості. І ніхто, звичайно, цього не казав і не скаже. Ми можемо тільки будувати якісь догадки. Я знайшла в якийсь момент, що це дуже пригнічує, і припинила це робити. Звичайно, що дурієш від очікування. Ці дзвінки, вони короткі, вони не всім. Послідовність, як вони дзвонять, хто дзвонить, кому дзвонить, вона дуже дивна. Те, як виглядають ці дзвінки, там півхвилинки і якісь дивні тексти, і з яких неможливо зрозуміти, що насправді там відбувається. Те, що туди не допущені взагалі будь-які сторонні ті, хто спостерігає, якісь місії Червоного Хреста або місії ООН, журналісти, туди ніхто не допущений. Тобто ті відео і фото, які викладає та сторона, вони є виключно їх частиною, вони ніким ніяк не контролюються, не резюмуються. І я, наприклад, Іллю так і не знайшла жодного разу ні на фото, ні на відео. І є ще така додаткова інформація, яка теж дуже бентежить, наприклад, про те, що Оленівка розрахована всього на 1000 в'язнів. І з одного боку, я знаю від азовців, від Ілії, від того, що було публічно опубліковано, про те, що начебто домовленості передбачали перебування їх усіх в одному місці, перебування командирів разом із іншим особовим складом, можливість комунікації з рідними і, ну, тобто, фактично таку левову частку Женевських конвенцій у поводженні з полоненими. Але по факту ми бачимо, що російська сторона в чергове, на жаль, не дотримується. Так, Ал, давай зараз нашим глядачам, які дивляться цей ефір, озвучимо, ну, твоє бачення і бачення матерів, дружин, родичів, азовців та в цілому там 2500 полонених з Маріуполя. Який має бути вихід з цієї історії? Я подивилася ще на суд, то явно його бачила, над трьома представниками іноземного легіону. І я нагадаю вам вирок, який так званий суд окупованих територій виніс цим хлопцям. Це розстріл, та? Це смертна кара за те, що вони захищали Україну на українській землі як добровольці. Маючи контракти зі Збройними силами. Так, важливий момент. Найближчим часом анонсують якісь вкиди, пов'язані із маріупольськими захисниками. Я хочу, щоб ви всі були готові до цього. Ми з Аллою про це говорили перед ефіром і, ну, ділили на 10 те, що ви побачите, і знали, що ми не володіємо інформацією щодо умов, в яких перебувають наші полонені. Ал, як ти бачиш вихід з цієї ситуації? І ти вважаєш, влада все робить правильно, що зараз у нас повний штиль і тиша? Мені дуже боляче про це говорити. З одного боку, я розумію, що ми не в темі, ми не в матеріалі, ми не знаємо суті тих домовленостей, і все, що ми можемо робити, це довіряти. Довіряти, наприклад, ГУР, так? Тому що це організація, якій довіряли самі азовці. Ну, я буду говорити про азовців. Я можу довіряти синові, який мені писав щось, так? Я знаю, що він сам особисто і його командир, якому Ілля дуже довіряв, вони довіряють
особисто Богдану. Так, в цьому випадку те, що весь обмін полонених разом з усією комунікацією перейшов у віддання ГУРу, для мене це є, скажімо, заспокоєння певною мірою. Але з іншого боку, я розумію, що для того, щоб ця тема хоча б не випала з поля зору, як випадає не тільки зараз ця тема, а взагалі вся Україна з нашою боротьбою, нам потрібні якісь спеціальні акції, щось продумане і щось сконцентроване на тому, щоб привабити увагу як людей всього світу, так і певних організацій, змусити їх виконувати правила, які встановлені в цивілізованому світі, я кажу зараз про ООН і про Червоний Хрест, які виявилися абсолютно беззмістовними і безсилими в цій ситуації. Це організації, які декларують дуже багато чого. І ми також не бачимо жодної місії міжнародної, яка могла би проконтролювати хоч щось на тій території. Якщо Росія є великим донатором Червоного Хреста, це не означає, що вони мають закривати очі на всі якісь страшні речі, які там відбуваються. Про це треба кричати, говорити про прецеденти. Ну, не стверджуючи, що це відбувається саме зараз із нашими рідними, хоча моторошно, жах, інколи ну дуже важко про це думати. Але дуже-дуже важливо зробити так, щоб організація зрештою почала працювати і почала показувати якісь результати. Аллочка, давай структуруємо. Тобто тобі, як мамі Іллі, як мамі полоненого, хотілося б, щоб хтось, бодай, приїхав туди, представник третьої нейтральної сторони, і доповів, в якому взагалі стані перебувають наші полонені. Ми не можемо отримувати інформацію з ворожих пабліків фрагментарно і з їхніх вкидів. Ну, за всіма правилами, яких, на жаль, не дотримується Російська Федерація, але ми маємо тиснути, щоб їх дотримувалися. Це зараз меседж всім, хто подивиться це інтерв'ю. Будь ласка, зважте на це. Ал, я на сам кінець тебе спитаю, якби Ілля був би зараз поруч і дав всім нам, українцям, які дехто втомився, дехто в депресії від війни, дехто не знає, що буде в майбутньому, як перетерпіти етап, коли твоя рідна людина в полоні, і ти не знаєш, що вона їла, спала, чи катують її, чи ні, чи ми побачимось за місяць, чи ні. От в цьому стані підвішеному, постійного стресу і депресії, щоб Ілля зараз порадив би українцям, які не можуть дати собі раду. Впевнена, що як мама ти можеш ретранслювати його слова. Ой, ну це було б досить жорстко, бо Ілля відрізняється таким радикалізмом поглядів, і насправді я можу сказати, що Ілля зневажливо ставиться до тих, хто виявляє якісь слабкості. І, можливо, це не дуже добре, але він воїн. І я побачила якийсь такий щемкий відгук і подібність у тому тексті, який зараз гуляє мережею, як заповіть Романа Ратушного. Дуже подібний меседж. Дуже. Якщо ми не будемо зараз всі мобілізовані і всі однаково налаштовані на боротьбу, ми, як країна, загинемо. І це, мабуть, найважливіший меседж. У Ілюші лого в його телеграм-каналі було таке: «In grim darkness of the future there is only war». І я можу сказати, що це, мабуть, його девіз життя був. І насправді воно так і є для нас. У нас така перспектива: або виживе Росія, або виживе Україна. Іншого шляху в нас немає. Ми мусимо боротися всі, кожен як може. Дякую тобі за цю розмову. Знаю, що подумки, я впевнена, мільйони українців, які зараз подивляться це інтерв'ю і які пам'ятають про те, що наші в полоні, з тобою, як зі всіма матерями, дружинами і дітьми всіх полонених, ну і всіх військових, які зараз боронять нашу країну. Дякую тобі за сина. Ну, він крутий, і це теж твоя заслуга. Як би ти не казала про генетично сформоване щось і про свободу. Дякую всім за увагу, дякую за ваші добрі слова, співчуття, за увагу до нашого важливого цього процесу. І дуже сподіваюся, що ми всі разом скоро будемо радіти поверненню всіх наших полонених. Я в цьому не сумніваюся. Все, слава Україні! Дякую, слава, до побачення. Напередодні, вперше за час полону
захисників Азовсталі, голова Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував те, в яких умовах знаходяться полонені. Сказати чітко, як вони, ми наразі не можемо, але ми точно знаємо, що вони живі. ГУР постійно тримається на контролі, з деякими з них є зв'язок. І процес щодо їх звільнення не зупиняється ні на годину. Я дуже сподіваюся, що наразі він війде в свою активну фазу і ми почнемо повертати наших героїв до України. Тим часом родичі полонених звертаються до Червоного Хреста і до всіх громадських організацій відвідати місця утримання полонених, аби достеменно знати, що з ними все гаразд. Чекаємо вас додому, наші герої. З вірою в це беремося далі, тримаємо Україну тут і тут. Підпишіться на мій YouTube-канал, натисніть дзвіночок, аби отримувати сповіщення про наступні відео. Обіймаю всіх, слава Україні, до зустрічі!